Трускавець. 21 березня. 26-й день російської агресії, війни Росії проти України. Сьогодні вночі в Трускавці було дві повітряні тривоги. В підсумку ракети російські прилетіли в Рівненську область. Отак, це такі новини з приводу військових дій звідси. А решта самі бачите, сонячно, тепло. Чути, як пташки співають, правда? Чути. Гарно пташки співають. Вже фактично весна. Щодо новин в Трускавці, ми на днях розказували, що шаурма відкрилась, відкрили равлики. Можна равлики купити, поїсти тепер в Трускавці. В тому кіоску, де колись були газети. Потім нічого не було, потім кава пристая була, потім нічого, потім хот-доги, потім знов нічого, і тепер там равликів продають. Так що, бачите, всі, хто полюбляють равлики, можуть переїжджати в Трускавець. Ситуація стабільна, тут все стандартно, ніяких змін останнім часом не було в місті. Візуально, якщо порівнювати цей тиждень і минулий, людей стало, звичайно, менше. Частина людей виїхала за кордон, частина повертається. Тут приїхали ж і Хмельницький, і Тернопіль, і Вінниця, і Черкаси приїжджали. Ці міста, я розумію, люди повертаються додому в першу чергу. Боротьба триває. Допомагайте Збройним силам, допомагайте один одному. Україна переможе. Слава Україні! Слава героям! Слава нашим захисникам, слава Збройним силам. До перемоги!